Дуже мене просили наші колеги, тут присутній у нас капелан
Нацгвардії і нашої полтавської групи, яка знаходиться в зоні АТО, це батальйон Полтава. Тому я прошу вибачення, але нам треба було розпочати хвилиною мовчання, щоб засвідчити, ви знаєте, там хлопці наші гибнуть майже щодня, і ось була інформація позавчора, не помню, який є поселок під Луганськом, але знову погибло два наших хлопці. Тому давайте почтимо пам'ять хвилиною мовчання. Пам'ятаєте, коли в травні місяці ми збиралися у актовій залі поліції, у нас був Конов, це заступник начальника територіального управління юстиції, і він же ж начальник виконавчої служби. Він нам запевнив нас, що вже пачками в поліцію надходять матеріали щодо посадовців про невиконання рішень судів. Я зробив запит в поліцію і я зробив запит в виконавчу службу. Значить, відповіді такі я отримав. Значить, поліція дала інформацію, що жодного матеріалу поліції не надходило, і вони готові нас підтримати і готові будуть прийняти любі рішення, коли будуть надходити матеріали від виконавчої служби. Конос же нас запевнив своїм листом за підписом, до речі, начальника головного територіального управління, не Конос підписав, а начальник територіального управління, що матеріали такі готуються, це було ще в червні місяці, і будуть направлені до поліції. Ну, на сьогодні, як ви бачите, жодного матеріалу до поліції немає. Тому я думаю, що ми запрошували чи вимагали, щоб сюди прийшов Тимченко. Я не знаю, може він відпустить, але давайте його покличемо. Може він таки до нас і вийде. Тимченко! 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 До народу! Тимченко! До народу! Тимченко! До народу! Подивимося, що виході, подлий трус! Давайте з тої сторони лежати. Та ви що до них ходити? Якби вони думали до нас прийти і було їм що сказати, вони до нас вийшли і розказали, що відбувається, чому настоящого часу жодного матеріалу поліції немає. В Харкові вже порушена кримінальна справа, в Чернігові порушена, в Вінниці порушена, Полтава, яка є, скажімо так, авангардом цих всіх заходів, жодної справи немає. Я думаю, що тут все куплено, тут все рука руку миє, як кажуть, тому що всі вони з одного котла їдять. І чи буде це порушено, якщо це матеріали до поліції, я думаю, якщо знайдуть такі матеріали, то поліція, ну можливо, і порушить кримінальну справу, але вона до завершення її не буде. Я думаю, ви це все розумієте. Наступне, значить, що стосується пенсіонерів міліції. Значить, на сьогоднішній день ви всі знаєте, що Велика Палата Верховного суду розглядає зразкову справу, так звану, Федішина, так. Значить, від Полтавщини там є 5 апелянтів, всього там 103 апелянти. Від Полтавщини 5, це один із Корова, 2 із Лубен і 2 з Кремічуга. Значить, всі ці апелянти на перше засідання їздили, я думаю, вони 5 числа також туди поїдуть. Зараз там у Києві створена юридична група, яка готує апелянтів до їх виступу в суді, тому що ви бачили всі, якщо перше засідання дивилися, пенсійний надав довідку до суду, чому вони призупинили розгляд справи, довідку поліцейського, який на сьогодні отримує пенсію. Так от вони говорять, що довідка поліцейського така, чого ж пенсіонери міліції должні бути пенсії більше, ніж у поліцейського. Тому суд призупинив, щоб вивчити це все, і розгляд справи призначили на 5 число.
розумієте, який ітог цього розгляду спрогнозувати на сьогодні ми не можемо. Дуже б хотілося, щоб справа вирішена була на нашу користь. Ви знаєте, що там вирішується питання, усі надбавки, які ми з вами уходили на пенсію, там всі надбавки повинні бути враховані під час перерахування. Ми з вами отримали, так само як і військові, обрізані довідки, оклад звання вислуга і, ну, комула секретка, то ще там трошки є секретки. Премії всі ви бачили, які від 0,0 і 0,1. Є такі, що взагалі премій немає. Ну і до десятки. Я бачив десь 10%. Це ті, що служили у спецпідрозділах, там зробили їм і то рядовому складу десь 10%. Що стосується спецпідрозділів, дуже прикро, але спецпідрозділи, це ви знаєте, Титан, Берг, Сокіл. Значить, цим хлопцям рядовий склад прирівняли до спецпідрозділів, і пенсія їм перерахована як спецпідрозділи. Офіцерський увесь склад прирівняли до офіцерів по посадам поліції. Дуже прикро, що командир взводу получає менше час пенсії, чим рядовий його співробітник. Тому ми хотіли б, значить, у Києві створена група, начальник київського Берку та, скажіть прізвище, забув. Іраняк прізвище, начальника київського Берку, та забув прізвище. Абрамчук. Значить, вони також цим заінтересувалися, тому я думаю, що спецпідрозділи повинні згуртуватися в Полтаві, зробити відповідну заяву до міністра і також зв'язатися із Абрамчуком і ці всі питання порішати. Можливо, це питання вирішиться як-то на нашу користь. Значить, наступне, ви знаєте всі, що 103-я постанова 22 лютого була прийнята, і 6 місяців 1 вересня витікає. Ми не знаємо, як влада поступить в цьому випадку, тому що 103-я постанова якоби оскаржується у судах. Ну, поки що ми жодного рішення по цій 103-й постанові не бачили, але 6 місяців виходить 1 вересня. Ну, якщо брати кодекс адміністративного судочинства, то у нас право звернутися до суду є після того, як ми узнали про порушення наших справ. Я вважаю, що і ось стоять тут юристи, що якщо ми звернемося до ліквідаційної комісії за новою довідкою, і вони нам відмовлять, з цього часу повинно піти 6 місяців на оскарження. Яким чином поступить влада, ми не знаємо. Можливо, влада скаже, що 6 місяців 103-й постанові вийшло 1 вересня і все закінчено. Тому ми зараз масово, пенсіонери міліції всі, йдемо з інформаційними запитами і готуємося оскаржувати ці всі довідки в судах. Це, ну, за бажанням темпу, тому що судовий збір, хто не має статуса на безкоштовне звернення, судовий збір 704 гривеники, це не так мало, і 80 копійок, це не так мало для кожного з нашого пенсіонера. Значить, зараз, хто бажає, Ірина має при собі інформаційні запити. Запити ми взяли із сайтів Пенсійного фонду, затверджений наказом начальника головного управління, щоб вони не говорили потім, що ми не такі запити їм дали. І з цим запитом ми йдемо до пенсійного, і з цим запитом ми йдемо до ліквідаційної. В запитах ви там побачите, ми просимо, щоб вони дали на сьогодні ті... запити, ми просимо, щоб там надали нам всю інформацію, не надо, Ірина. Всю інформацію, яку ми отримували до 103-ї постанови. Всі, щоб в нас були вже, скажімо так, база для звернення до суду. Так само ми просимо, щоб нам ліквідаційна надала 103-ю постанову. Після цього, коли отримаєте відповідь, і це запит 5 днів дається їм, щоб вони дали відповідь, ми готуємо заяву до ліквідаційної комісії, вже з усіма грошовими надбавками, щоб нам надали довідь. І тільки після цієї відповіді ми можемо, у нас вже є право звернутися до суду. Тому, хто є такі бажаючі отримати такі довідки, підходити до Ірини, вона вам дасть інформаційні запити і вперед далі боротися. Наступне. Значить, всі ви знаєте, що на сьогодні пенсія вам всім перерахована 70%. Але
рішення Верховного суду від 19 червня, липня, червня, від 19 червня за касаційна інстанція розглядала в Верховному суді, і там чітко прописали, пенсії пенсіонерам міліції повинні бути враховуватися ті відсотки, в яких вони уходили на пенсію. Тобто, якщо у вас 80%, 70%, навіть 71%, а це треба рахувати, якщо хто не знає, десь 26 років вислуги, 26 років – це 20 років 50%, 6 років – це ще 18%, це 68%. І якщо хтось уходив за віком і за поболезні, але обов'язково у відставку, щоб у наказі було прописано тільки сьогодні, тоді ми прираховуємо ще 5%. От тоді у вас виходить 73%, ви маєте право йти до суду. Ну і далі 27 років – це 71%, 28 років – це 78%, 74% і так далі. Значить, всіх, у кого більше, значить, суди, адміністративні суди, такі позовні заяви на сьогодні задовольняють. Усім повертається, тому що є рішення Верховного суду і таке інше. Наступне, щоб ви знали, 20 травня внесені зміни до закону про судовий збір. Там добавлено, що тепер інваліди війни, якщо раніше були тільки інваліди першої і другої групи, то тепер чітко прописано, інваліди війни і прирівняні до них мають право на безкоштовне звернення до суду. Якщо у вас третя група, але прописано, що ви інвалід війни, ви маєте право на безкоштовне звернення до суду. Ну, наступне нас, я думаю, тут менше всього касається ще одне, що внесли, це герої України звертаються безкоштовно до суду. І плюс учасники, які потерпілі, увечі якісь нанесені, таке інше, учасники Революції Гідності. Оце те, що внесені зміни до закону. Тепер, що стосується чорнобильців. Тут є серед вас дуже багато чорнобильців. Значить, щоб ви знали, 17 липня цього року Конституційний суд прийняв рішення, яким визнав неконституційні всі ті, скажімо, положення, що у вас забрали пільги. Тобто з 17-го уже липня ви всі пільги чорнобильцям поновлені. Ви стояли там на майданах, ви стояли біля Верховної Ради на трасах, щоб ці пільги вам повернули. Тепер вам Конституційний суд ці пільги повернув. Оце коротко, що я хотів, може щось забув. То я думаю добавити. Олександр Григорович він зараз розкаже питання по військовим. А зараз Олександр Миколаївич до слова. Будь ласка. Значить, Тараторін до нас не прийшов сьогодні, але він нам призначив зустріч. На 16 серпня о 9 годині 30 хвилин в Ленінському суді. Він хоче, щоб ми йому скинулись і заплатили 10 000 гривень за те, що ми називаємо його прізвище отут на Майдані. Як будто би ми це його гнобимо. Тому запрошую всіх 16 серпня в 9:30 до Ленінського суду. Наша група, координаційна рада, там буде відповідачем і подивимося, яке ж гноблення він представить. Чи ми його там різали, чи били, чи він в госпіталі лежав, чи десь, які він поніс збитки. А і де жилачками того, за його забули зразу. Мусорний бак возом викинемо. Так, мабуть, там мусорний бак його і викинемо. Тому, значить, в Києві була велика нарада, зараз Олександр Григорович вам розкаже. Добрий день. 27 числа відбулася нарада, всеукраїнська нарада в Києві з болючих для нас питань. Основне питання, яке там було, це консолідація сил і не тільки наших військових, чи не тільки наших військових пенсіонерів, чи пенсіонерів МВД, МВС, значить, але і цивільних, і всіх інших ветеранів. На цій, значить, було прийнято рішення там же
так як ми збирались у будинку ветеранів рядом з пенсійним фондом, відправити делегацію до пенсійного фонду з питань, які от тут вас всіх турбують. Значить, я був у складі цієї делегації. Ми зустрілися з заступником начальника департаменту, юридичного департаменту Пенсійного фонду України. Значить, там дуже ми задавали питання по цим от нашим проблемам. В першу чергу, то, що масово, значить, подаються в суди наші ветерани всі, подають в суди. Уже до ветеранів МВС долучились ветерани Збройних сил. По Полтавській області вже 6 ветеранів виграли справи. Значить, по відсудженню своїх, так сказати, відстоюванню своїх прав. Значить, начальник департаменту сказала так, що ми маємо більше 6 тисяч вже рішень судів. Загальна вартість нашої заборгованості перед ветеранами складає 4,5 мільярди, але ми не можемо виплачувати, тому що це не передбачено. Тобто рішення судів для них не є законом. Єдиний вихід це є, значить, об'єднуватись нам всім і добиватись того, щоб ці чиновники несли персональну відповідальність за те, що вони творять. На питання зараз долучаться ветерани Збройних сил, і замість 6 тисяч позовів буде виграно десятки тисяч. Хто буде оплачувати оці кошти на судові витрати? Відповідь з державного бюджету, тобто знову з нашої кишені. Нам потрібно добивати, щоб це було з кишені того злочинного чиновника, який не виконує рішень суду. І для цього ми повинні об'єднувати свої зусилля. Незважаючи на те, що нас хочуть розділити на учасників різних, значить, груп. Що також було сказано? І судячи з тих відповідей, значить, ніхто не збирається це виконувати. Тобто рішення суду не є законом для цих чиновників. Значить, крім того, задавали питання по пеніціарній службі, по 103 постанові та інше. Тут уже Іван Дмитрович казав, що 103 постанова вже в судах протестовується. Крім того, вже поданий законопроєкт про відміну статті 63, де дано про відміну той редакції статті 63, згідно якої Кабінет міністрів має право регулювати розміри. І зараз проводиться робота по тому, щоб президент все-таки прийняв якесь рішення і подав до Верховної Ради, що цей законопроєкт як першочерговий. Але все це можливо тільки при масовій підтримці всіх організацій і масовій підтримці виході на всі акції, які ми будемо з вами організовувати. Тому я прошу всіх, можна довго розповідати, що зроблено, як робити. Я прошу всіх, давайте консолідувати зусилля і пенсіонери МВС, і пенсіонери Збройних сил, і інших військових формувань. Тільки це зможе нам надати якийсь поштовх для того, щоб ми вирішили свої питання. По військовим. Значить, ми зараз організовуємо групу, яка буде займатися питаннями оформлення документів для подачі в суд по відсудженню тих відсотків, які у нас забрали. Значить, я прошу всіх керівників організацій, які тут присутні, зараз після цього зібрання зайти до 115 кімнати. Там ми проведемо нараду координаційної ради з цього питання. Значить, є вже у всіх керівників організацій будуть шаблони для подачі заяв і запитів до військомату і до пенсійного фонду. А також будуть надані консультації по підготовці позовної заяви до суду. Чим більше в нас буде судових справ, тим більше ми зможемо апелювати до нашої влади про те, що ми повинні отримати те, що відповідає нашим законам. Ніхто не вимагає нічого іншого.
міністрів виконання законів по відношенню до нас. І не тільки до нас, але й до інших наших громадян вільної самостійної України. Дякую. Так, я попрошу ще увагу. Так, два вопроси. Перший вопрос я роздала. Так, слышно? Я роздала інформаційні запити і буду роздавати далі. Хто отримав, кожному, то і по одному екземпляру. Повторяю, кожен запит треба розмножити в двох екземплярах. Заповняєте і несете по місту назначення. Один здаєте, на второму вам делают отметку о том, що прийняли документ. Звісно, там штамп должен стоять, дата. Это уже документ у вас, обращение в суд. Храните его аккуратно. После того, как получите ответ, извините, на эти запросы, тоже надо его не затягивать, обратиться то ли к нам, то ли Владимиру Валентиновичу Мирошкину для составления заявления в ликвидационную комиссию. И вот когда они нам откажут, тогда мы обращаемся в суд, сделаем позывную заяву для суда. Второй вопрос. Нам с Иваном Дмитриевичем, всем остальным нужны помощники. Почему? Как видите, у нас на сегодня слабая система оповещения. Сегодня нам надо было собраться огромным количеством для того, чтобы разобраться с виконавчей службой и с пенсійним. Такою кількістю ми це зробити не можемо. Тому хто бажає добровільно допомогти, я з Іваном Дмитрійовичем розроблю списки з телефонами, щоб кожен там обзвонював 10-20 чоловік. Ми фізично це не можемо зробити з Іваном Дмитрійовичем самі. Хто бажає, будь ласка, підійдіть. І бажано, якби послужбам ще, там ГАІ, ППС, ППС, ГАНІ, в принципі, розробимо общі списки і просто будемо як по цепочці передавати. Значить, хотів ще додати, зараз вже до нас приєднуються пенсіонери поліції. Їх також, як і нас, зараз і міністерство, і ліквідаційне, зараз вони не ліквідаційне, а їхнє пенсійне управління, так як і нас, зараз починають дурити, починають довідки видавати, незрозуміло які, тому зараз до нас приєднується вже і поліція. Оці хлопці, які стоять, я думаю, згодом вони приєднаються також до нас під час. Коли вийдуть на пенсію. Зрозуміли, так? Тепер ще одне. Значить, я хотів зробити оголошення. Значить, 3 числа, 3 серпня, о 18 годині, біля Вічного вогня воєнного містечка, приїде народний депутат України Чумак. Значить, буде два питання. Перше питання – це музей авіації, вроді хочуть самоліти забрати з Полтави на Київ. І друге питання – це наші пенсійні. Пан Чумак таки вирішив до нас повернутися обличчям, бо в свій час він сказав, що це не на часі, недоречно. Сядять оконом тут, хай виводять, хорошо, дуже було добре, якби він вийшов. Значить, тому всі бажаючі, це 3 число, 18 година, вічний вогонь, воєнне містечко. Приходьте, почуєте, що народний депутат буде нам обіцяти. На сьогодні все скажуть, що пішли до заступника начальника територіального управління юстиції Коноза, він же начальник виконавчої служби, можливо, зараз він до нас підійде. Якщо так, давайте трошки почекаємо. У нас час є, тому що ми хотіли до нього піти на героїв пожежників 13. Ну, з такої кількості людей, я думаю, ми туди не підемо. Дуже прикро. Можливо, у нас як до оповіщення зламає. На сьогодні 460 пенсіонерів, тільки ті, які виграли суди. Я думаю, якби вони отут усі стояли, ці 460 чоловік, то було б дуже добре. Але ви бачите, що нас дуже мало. Можливо, 103-я постанова спрацювала, що люди вже якісь пенсії отримали, перерахунок, і їм більше нічого не потрібно. Ну, а опять же, я скажу, здачі, моря і таке інше. Тому давайте не розходитися, поки зараз почекаємо, поки вийдуть наші представники, скажуть, що до чого вони домовилися, і потім продовжимо, добре? Він вийде, готовий.
знаю, то він буде. Надо подати поставити поліції, зареєструвати ці матеріали в ЄДРП, щоб воно було вже доведено до логічного завершення. Я думаю, що наступна акція буде у нас під стінами вже або слідчого управління, або під стінами міського управління поліції. Вийде представник Конос, начальник управління. Півгодини вже пройшло, ми не можемо чекати його до цього вечора, до не знаю, коли він до нас вийде. Тому я пропоную, дивіться, влада ігнорує свою громаду, своїх пенсіонерів. І я думаю, що це прикро дуже чути і бачити, що так відноситься до нас. Тому я думаю, на цьому ми завершуємо, давайте розходитися, а далі вже по дзвонку будемо собиратися, ждіть вже подальше. Та ну чому ми туди будемо йти? Давайте ще на коліна тут станемо, попросимо. Ми прийдемо туди, мабуть, до виконавчої з шинами, з усім, і там будемо вже по-іншому з ними говорити. Так що вони не захотіли до нас сьогодні вийти. Все, друзі, дякую всім, що ви так усердно тут стояли, чекали, але я думаю, що ми їх не дочекаємося. Спасибі вам всім, до побачення.